Вечір добрий. Традиційно у цій порі ми говоримо про те, як пройшов день сьогоднішній і якими новинами нам запам'ятається. Про найцікавіше у випуску. Люстрація, якою її бачать вінницькі активісти. 25 тисяч гривень від мерії отримують вінничани, які постраждали на Майдані. Наскільки подешевшує пальне, порахували в Антимонопольному комітеті України. Безпека кордонів України та люстрація влади – це те, що найбільше цікавить сьогодні вінницьких активістів. Мовляв, вибори президента під загрозою зриву, а на керівних посадах – старі, нові обличчя. Свої вимоги щодо кадрової політики держави вінничани виклали на папері та направили в ВО президента Олександру Турчинову. Продовжує Оксана Святенко. Анексія Криму, неспокій на сході країни. Вінницькі активісти схвильовані безпекою державних кордонів. А в цей час увага громади прикута до майбутніх президентських виборів. Люди інколи не розуміють, що вони можуть і не відбутись. Ті маневри навколо українського кордону, прийшли війська, відійшли, змінили, вони хочуть приспати пильність українського прикордонників української служби і СБУ, так, щоб українці привикли. Ну дивись, ну російські війська сьогодні там місяць пройшов, вони ходять туди-сюди. Але ж ніхто не впевнений, що 25 травня, коли будуть президентські вибори, що ці війська не рипнуться через кордон і зірвуть президентські вибори. Не менше хвилює активістів і проголошена владою люстрація в її ж лавах. На Вінниччині вимагають повного перезавантаження. На керівних посадах хочуть бачити нові обличчя, а не перестановку старих кадрів, немов фігур на шаховій дошці. Виступають і проти появи у владі олігархів. Не роз'єднавши бізнес і владу, ми знову опинилось в стані прихованої корупції, клановості та протекціонізму. Цілком є очевидним, що потрібно викорінити зрощення олігархічного капіталу з владою, глибинну клановість, викривлену елітарність, яка визначається величезними рахунками та статками. Усі кандидати на керівні посади мають пройти через узгодження з народом. Нагадати про це його представники вирішили виконуючому обов'язки президента України Олександру Турчинову. Свої вимоги виклали у листі. На відповідь дали 10 днів. Відмінити так звану політику квотних призначень на посади в органах державної виконавчої влади. І останнє. Пропонуємо запровадити практику публічних обговорень всіх ключових посад у всіх гілках влади міста Вінниці та Вінницької області. Відстоювати принципи та ідеї Революції Гідності активісти налаштовані рішуче. Кажуть, як людей не почують, вони можуть знову вийти на вулиці. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». А в цей час на сході України спецпризначенці відновили свою репутацію. Професійно, без єдиного пострілу та жертв звільнили Харківську облдержадміністрацію бійці Калинівського «Ягуару». Операцію провели в ніч з 7 на 8 квітня. Під час неї у Харкові правоохоронці затримали більше 70 порушників. Всі, як повідомляє прес-служба відомства, мешканці Харкова і області. Розслідуванням справи займається СБУ. Попередньо збитки внаслідок штурму та пожежі в будівлі оцінили в 10 мільйонів гривень. Наразі вона знаходиться під охороною міліції і Збройних сил. Як заявляє виконуючий обов'язки глави адміністрації президента Сергій Пашинський, ситуацію в місті прагнуть стабілізувати мирним шляхом. Але протидіяти сепаратистам силовики готові і згідно закону по боротьбі з тероризмом. Кримські події і спалах сепаратистських настроїв в південно-східних областях підштовхнув Верховну Раду до посилення відповідальності за сепаратизм. За це проголосували 231 народний депутат при необхідних 226. Закон передбачає більш жорстке покарання за злочини проти основ національної безпеки України, а саме за дії, спрямовані на посягання на її територіальну цілісність і недоторканність. На думку експертів, за ситуації, коли необхідно зберегти країну, запобігти її розколу та розпаду, суворі заходи цілком виправдані. Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України карається позбавленням волі на термін від 3 до 5 років. Ті ж дії здійснені особою, яка є представником влади, або повторно, або за попередньою змовою групою осіб, або з розпалюванням національної чи релігійної ворожнечі, карається позбавленням волі на термін від 5 до 10 років. Такі ж дії, якщо вони призвели до загибелі людей або інших тяжких наслідків, караються позбавленням волі на термін від 10 до 15 років, або довічним ув'язненням.
Громадські формування взялися захищати підприємців від мародерів. Останні все частіше почали навідуватись до підприємців Вінниччини, вимагаючи компенсації за свої псевдозаслуги перед Майданом. Представляються самообороною, правим сектором та іншими організаціями, що брали участь в Революції Гідності. Активісти ж об'єднались і закликають людей не боятися злочинців. Зайти до кафе, пообідати і піти, не розрахувавшись. Або ж набрати, чого душа забажає у магазині, і не заплатити. Такі ситуації на Вінниччині трапляються все частіше. При цьому зловмисники називають себе майданівцями і вимагають, так би мовити, компенсації за героїзм. Внесіть свою лепту якби в розвиток України, ми от свою вносимо, то ви свою підприємці, займаючись торгівлею, також несіть свою лепту. Тобто не беріть з нас кошти. І розвертаєтесь, ходять підприємці з круглими очима, не знають, що робити в даній ситуації. Найбільше від псевдореволюціонерів страждають підприємці у селах. У декого навіть вимагали гроші. Як приклад, я село не буду називати. Тобто ситуація була така, що є село, і там під дорогу кілька магазинчиків є. Приїхала група, представилася самообороною, ну псевдо-самообороною, не хочу ображати колег. Приїхали, сказали, через 20 хвилин ми будемо їхати назад, давайте нам по 2 там, чи 3 тисячі гривень. І що, проїхалися, і люди віддали, тому що люди побоялися, бо їхнє майно не захищене, будинки не захищені, магазини не захищені, автівки не захищені. Хто такий був, до цих пір невідомо. Подібних випадків десятки, каже представник ради підприємців при міському голові Едуард Кренцен. Але бізнесмени це не розголошують, бояться. Всі ж пам'ятають, коли, допустимо, в 90-х був бандитизм, рекет, все-таки більшість підприємців обращалось, і якби... Все, кто этим делом занимался, оказались немножко в другом месте. Поэтому я все-таки больше, что это страх. Такі вчинки псевдомайданівців ганьблять ідею революції – жити у справедливій, цивілізованій країні. Аби іменами справжніх героїв не прикривались, громадські формування взялися захищати підприємців від мародерів. Щоб вони бачили в нас підтримку. Не підтримку таку, що сьогодні нам позвонили. Ходіть, заступіться за нас, а ми вечором приходимо, заплатіть, значить, а просто іскрення от, допомога. Хай працюють, піднімають економіку держави. Зараз важко, ворог на границі, знаєте, от, а ми провоювали, ми знаємо щось таке. От, то ми боїмося, що самий страшний ворог для держави – це коли безлади проходять внутрі держави. Зазіхання злочинців активісти Майдану відтепер присікатимуть. Обіцяють за підтримки правоохоронців у межах закону. Свої наміри вже оприлюднили у відкритому листі до мешканців області. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». 104 родини загиблих під час революційних подій на столичному Майдані отримують по майже 122 тисячі гривень. Так вирішили в уряді наприкінці березня. Гроші обіцяють виплатити вже до кінця квітня. Щоправда, механізму Кабмін іще не оприлюднив. А от у Вінниці взяті на себе зобов'язання вже виконують. Постраждалі на столичному Майдані городяни отримують по 25 тисяч гривень з міської казни. Родині загиблого Максима Шимка теж виплатили 100 тисяч. Більшість тих, у кого влучили кулі снайперів, продовжують лікуватися. Як сприйняли випробування долі у матеріалі Ростислави Зарубінської. Новина про розстріл снайперами євромайданівців сколихнула увесь демократичний світ. Шок та тривогу за життя протестувальників передусім відчували ті українці, родичі яких в цей час перебували на місці сутичок. Серед них вінничанка Галина Рудик. Її чоловіка Миколу 18 лютого важко поранили у голову. Куля потрапила йому в око, вона зачепила зоровий нерв, ну і залишилася в голові. Професійний марафонець Микола Рудик на початок революційних подій перебував на змаганнях у Франції. Повернувся у грудні і одразу поїхав на Майдан. Після поранення, каже Галина, 2 дні перебував у лікарні Києва. Після того його доправили до Польщі. Зробили дуже складну операцію, вилучили звідти кулю, все. Операція дуже складна була, багато годин вона йшла. Польські лікарі фактично врятували йому життя, тому що він знаходився крок від смерті. Буквально тому, що куля, ну, вона знаходилась, нейрохірург сказав, що буквально 2 міліметри від життєво важливої зони. Якби куля попала в цю зону, то він би вже не жив. Чоловік 2 тижні перебував в реанімації. Через ускладнення лікарям довелося робити ще одну операцію. Коли зміряли йому черепний тиск, то при нормі 150, в нього було за 400. Тоді прийшлося робити вже другу операцію.
Ось, ну, забирали цей крововили, висмоктували цю кров і поміняли йому кришталик, тому що вже пішла глаукома, пішло вже відморальна тканина. Микола Рудик отримав найважче поранення серед постраждалих на Майдані вінничан. Його дружина Галина каже, була вражена тією кількістю людей, які прагнули допомогти родині. Надсилали гроші небайдужі зі всього світу. Підтримують її чоловіка і в мерії. Таким, як Микола, з бюджету Вінниці виплачують 25 тисяч гривень. Для того, щоб отримати матеріальну допомогу, необхідно звернутися до департаменту соціальної політики, відповідно написати заяву власноруч, а також подати необхідні документи. Це ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного коду, обов'язкова довідка, яка підтверджує, да, чи це було якесь поранення чи контузія, і відкритий соціальний рахунок. Що значить соціальний рахунок? Це рахуночок, на який буде перерахована відповідна сума. Чому саме соціальний? Тому що він не передбачає зняття відсотків. Тобто вся сума, яка йде на рахуночок, вона знімається тим, кому назначена дана допомога. 17-річний вінничанин Андрій Гордієць допомогу вже отримав. Його поранили на столичному Майдані в один день з Миколою Рудиком. 18-го числа, коли перший раз «Беркут» пішов у наступ, вони почали закидувати нас світлошумовими гранатами. І граната потрапила прямо під ногу і взірвалася. Розірвали штани, берці і декілька осколків потрапило в ногу. На Майдані там мене зашили, вже приїхав в Вінницю, тут зняли шви і продовжили лікування. У мене мерця задіта і постійно німіє нога і болить. Тому зараз ще лікуюся. Студент Андрій Гордієць каже, в планах зробити операцію, аби не кульгати. Продовжити спортивну кар'єру, за словами рідних, сподівається і Микола Рудик. Його родину соціальні працівники знайшли самі. Гроші виплатять, як тільки він повернеться з лікування. Допомогу від мерії отримала і сім'я загиблого Максима Шимка, які вирішили депутати 100 тисяч гривень. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». У Вінниці шиють хіджаби. Так називається національна мусульманська хустка. Носити її східних жінок зобов'язує шаріат. Тепер у незвичному для України вбранні вони з'являтимуться на міських вулицях. Серед переселенців з Криму, які оселилися в Вінниці, є татарки. Саме для них дві майстрині і пошили національне вбрання. За процесом слідкувала Лариса Бондар. Вінничанки шиють хіджаби – традиційні ісламські жіночі хустки. Це допомога кримським дівчатам-переселенкам. У Вінницю переїхало 300 татар. Хоча виготовити попросили лише 20 хіджабів, волонтери нашили удвічі більше. Кажуть, аби було на заміну. Це стало такою цікавою для нас досить практикою, такого ми ніколи не шили, але вивчити додаткову культуру тих людей, які проживають разом з нами на одній території, це досить позитивно для нас, хоча сумно, що в такій скрутній ситуації нам довелося це вивчати. Хіджаби шили за зразком, який передали переселенки. На одну хустку витратили майже 2 години. Робота складна – підігнати 2 частини – ту, що покриває шию і обличчя, та верхню накидку, що скриває форми тіла. Трикотаж, він тягнеться, тому я думаю, що він навіть там і на дитину 12 років, і на жінку дорослу він спокійно сідає. Тканина лише натуральна бавовна. Вона пропускає повітря і береже жінку від жари. Потрібної її кількості у Вінниці не знайшли. Через інтернет замовили 45 метрів. Оздоблювати хіджаби майстрині не наважились. Вичитали, що до прикрас у мусульманок багато вимог. Вишивка і оздоблення використовуються частіше молодими дівчатами. І молодим дівчатам дозволяється більш відкритий хіджаб носити, відкривати трохи волосся і повністю обличчя. Ірина Вітюк погодилася стати моделлю. На ній швачки підганяють хіджаб до ідеалу. На примірках традиційний ісламський одяг дівчина одягнула вперше у своєму житті. Комфортно, навіть прохолодно. Як на диво, якась магія сталася, тому що я думала, що я вдягну накидку, ну цю трубу, як називається, накрию голову і буде дуже жарко. Насправді зовсім комфортно, досить затишно. Необхідні 2,5 тисяч гривень на тканину для хіджабів збирали усім миром. Частину дали спонсори, дещо небайдужі перерахували через інтернет. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Далі в випуску ви дізнаєтесь про таке. В Україні пройшов день відкритого декларування. У Вінниці сезон фонтанів.
Українські нафтотрейдери завищують ціни на пальне. Майже на гривню на кожному літрі. Такого висновку дійшов антимонопольний комітет. Підозри з'явилися тоді, як низка АЗС синхронно і на однаковому рівні піднімали ціни. Окрім об'єктивних причин подорожчання пального, як то підвищення курсу долара чи євро, є підозра зловживання ринковою владою та узгодження конкурентної поведінки. В АМКУ вважають, що така цінова політика не виправдана, а оператори на ринку отримали сотні мільйонів гривень надприбутків. Тому антимонопольний комітет радить АЗС знизити ціни. На це оператором виділили 10 діб. А Кабінет міністрів пропонує штрафувати громадян за недостовірні дані в деклараціях. Не на багато, не на мало, на 8,5 тисяч гривень за неправдиву інформацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Поки законотворці думають, податківці Вінниччини вирішили нагадати, що офіційний термін подачі декларації завершується 1 травня. Для зручності клієнтів навіть змінили графік роботи своїх сервіс-центрів. Що ж буде по тому, дізнавався Вадим Потатуєв. Доброго дня. На сьогодні день відкритого декларування ви можете задекларувати свої доходи. Будь ласка, буклетик, якому описано, як правильно декларувати. Так, сьогодні зустрічали клієнтів у податкових центрах по всій Україні. День відкритого декларування, зізнаються міндоходівці, вигадали самі, аби нагадати громадянам про їхній обов'язок – сплатити до бюджету і підтримати таким чином економіку країни. На Вінниччині з початку року майже 7 тисяч людей вже подали декларації про доходи загалом на 186 мільйонів гривень. Доходи, які отримали у вигляді спадщини та подарунків, складають понад 30 мільйонів. Здача в найм нерухомого майна понад 9 мільйонів, від продажу нерухомого власного майна понад 28 мільйонів. Олена Кулакова – одна з тих, хто свої доходи в тіні не тримає. Декларує їх щороку. Сама процедура займає в дівчини не більше 15-20 хвилин. Жартує – прийшов, заповнив, віддав і спиш спокійно. Подаю декларацію, надаю всі паперні документи, як передбачено законодавством. Дуже зручно, швидко, в будь-який час. Останній термін подачі декларації – 1 травня. Для зручності клієнтів сервіс-центри Міндоходів працюватимуть по буднях до 8 вечора, а у вихідні – до обіду. Хоча охочих заявити прибутки щодня менше. Найбільше спостерігається кількість людей в період десь середини березня, так? Середини березня і до середини квітня. Потім більш, до травня люди зменшуються в кількості, звітуючи. Минулоріч на Вінниччині зареєстрували 37 офіційних мільйонерів. Чи стане список довшим, податківці поки не знають. Мовляв, чекають, допоки всі здадуть декларації. Коли термін вичерпається, діятимуть більш жорстко. Ті, хто приховав прибуток, все одно платитимуть, але на чверть більше. Вадим Потатуєв, Володимир Гіреванко, телеканал «Віта». У Вінниці розпочався сезон фонтанів. З 7 водограїв працює вже 3. 2 на площі Незалежності, 1 на бульварі Пирогова. Решта готуються до запуску. Як просуваються справи, дивіться далі. 7 потів зійшло з Анатолія Янченка, відповідального за чистку вінницьких фонтанів. Водограє на площі Європейській чоловік миє драє з 6 ранку. Каже, назбирав 2 відра сміття. Там і пробки від шампанського, і палиці, і голубине пір'я. Але пообіцяв, до вечора все буде блищати. А потім будемо форсунки сцепляти, двігателя ставити, тоді будемо заливати, а тоді будемо запускати. До запуску сьогодні готується і найбільший фонтан міста, той, що у Центральному парку. Наразі його заповнюють водою. На це знадобиться щонайменше днів 5, адже об'єм басейну понад 120 літрів. Погратися доведеться і з водограєм на площі Небесної Сотні, розповідає начальник відділу по ремонту об'єктів благоустрою Леонід Демченко. Там після зими та революційних подій частково зіпсували не тільки чашу фонтану, а й плитку довкола. Зруйновані фонарі, їх було 12 штук, взагалі в 2 чашах цих фонтанів на Майдані Небесної Сотні. Вони повністю всі зруйновані і потребували заміни. І верхні плити перекриття, які досить масивні, але теж вони розшатані і можуть, якщо там декілька людей на них зіпреться, можуть ненароком впасти, тому їх теж треба повністю всі перекласти.
Поновити також доведеться і зелену зону, замінити на ній ґрунт та посадити нові рослини. Тож сказати, у яку копійчину обійдеться ремонт площі, господарники не готові. Лишень кажуть, сума буде більшою за ту, на яку розраховували. Потрібно підняти плитку тут, де вода вимила, вона опустилася нижче. Ми її піднімаємо, підсипаємо відсів і знов туди ж її ставимо. Нині у місті працюють 4 фонтани. 3 на площі Незалежності, 1 на бульварі Пирогова. Фонтани дуже бувають їх різних і дуже їх багато. Це тобі подобається? Так. Да. До кінця тижня у Вінниці запрацюють усі 7 фонтанів, а після Великодня до них приєднається світломузичний водограй «Рошен», якщо не втрутиться його величність випадок. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». У мене все. Дякую, що дивились. Раджу завтра прихопити парасольку. Синоптики спрогнозували дощ. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення. 9 квітня у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі та вдень короткочасний дощ, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі становитиме від 5 до 7 градусів тепла, вдень стовпчик термометра показуватиме 14-16 вище нуля.